створити комфорт у пунктах незламності Прикарпаття. Івано-Франківщина отримала гуманітарну допомогу від міжнародної організації з міграції на майже 5 мільйонів гривень. Ця допомога надається за сприяння Європейського Союзу та урядів Канади і Данії. Вона буде розподілена між усіма пунктами незламності, що існують в Івано-Франківській області. Тобто це і розкладні стільці, і зимові набори з постільною білизною, теплими речами, каністри для питної води, а також ліхтарі. Тобто все, щоб створити умови, за яких люди зможуть перебути ось ці складні періоди, коли відсутня електрика, водо, теплопостачання. Люди зможуть туди прийти і перебути ці складні години, якщо виникне така необхідність. Нині, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, на Прикарпатті створено 198 пунктів незламності. Йдеться як про стаціонарні, так і про мобільні станції обігріву. Та їх кількість будуть збільшувати, щоб у разі надзвичайної ситуації надати допомогу усім тим, хто буде цього потребувати. Ми працюємо і далі з місцевими громадами, щоб ми на резерв додатково створили такі пункти незламності. Тобто вони будуть у сплячому режимі, а в разі потреби, якщо є така гостра необхідність, тобто ми будемо сподіватися, що такої гострої необхідності не буде, але якщо би виникла така потреба, ми в той же час одразу відкриваємо пункти незламності, і ці пункти незламності можуть прийняти велику кількість людей. Ми все повинні мати напоготові. Я можу сказати, що сьогодні наша область на 100% готова до будь-якої надзвичайної ситуації. На сьогодні послугами пунктів незламності скористалися майже 20 тисяч осіб. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».